Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Продовжуємо серію інтерв'ю з українськими військовими. Зараз будемо спілкуватися з Петром Кузиком, командиром батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! На якому напрямку зараз перебуваєте, якщо це можна казати? Бахмут. Вже після зліку. Скільки місяців батальйон «Свобода» працює на Бахмутському напрямку, на околицях. Затикаємо лінії прориву. Роботи багато. Доводилось спілкувати з вашими бійцями, власне, так, з Бахмута. Приблизно дали уявлення, наскільки інтенсивні так бої тривають там. Ви як їх охарактеризуєте все-таки? Велика динаміка протистояння. Коли ми працювали проти вагнерів, то було добу по 10 штурмів. Це на добу світлий день. Ночі було трошки менше, там 7-6 штурмів. Загалом на добу півтора десятка штурмів доводилось відбивати. Велика інтенсивність була артилерійських обстрілів. Там, де вже не пробити, залучали авіацію. Обмін з нашої сторони артилерія підключалась. Дуже велика і лінія фронту, десь зараз вона так статично майже не стоїть, там стабілізована ділянка статично. То ми їх підпираємо, то десь вони якісь підрозділи піддавлять. Доводиться підкріпляти, вирівнювати лінію. Зараз вагнеров тут трошки повибивали, зайшли більше кадрових російських військових. Тому тактика змінилась трошки. У них менше напору, менше бажання лізти в отаку в зарубу, кість, але більше обладнання. З артилерією порядок, вже там дрони зі скидами. В чому у нас була перевага раніше, це от якраз в тепловізійних прицілах, в дронах, в нічному баченні, просто вривались ночі, як лисиця в курятник, їхні порядки. То зараз вони вийшли на паритет. Тобто у них цього теж вистачає. Вони вміють ним користуватись, треба віддати належне. Якби ви могли охарактеризувати російського бійця, який зараз на Бахмуті, тобто вагнерівця і кадрового, наскільки вони різні, наскільки вони відрізняються? По-перше, сама структура Вагнера дуже різночасна. Вагнера невеликий кістяк складають професійні військові, авантюристи, які чи за складом характеру, чи за долою не можуть приймати участь там в кадрові, і прийшли заробляти гроші. Це доволі по-піратськи діють, і вони досить небезпечні. Але це невеликий кістяк, оскільки жодна приватна структура тітушек не може протистояти регулярним числам, і вони понесли серйозні втрати, вони змушені були добивати свою кількість зеками, чмобіками, казачими, різними загонами, яких там наловили волонтери. Це говорить про те, що у них великі втрати. От зі структурою, якщо говоримо про нещасних, яких наловили, це взагалі ні про що, це не солдати, це реально м'ясо, я не знаю, як їх називати. Це нещасні люди, яких загонами гонять на наші позиції, ними розміновують поля, ними прикривають вогневі наші точки. Вони ні стріляти, ні воювати, ні характеру не мають. Це просто біомаса. Воєнні теж різношосна категорія. Є підрозділи, які вміють воювати, є підрозділи, які там готувалися до цього і збереглися попри ці там місяці протистояння. А є нові, які там пройшли там тиждень-два вишколу, вони поки що не витримують, не витягують протистояння. Але чим ефективна російська армія? От у них безлімітні сили, плюс репресивна постановка задач впровадження їх в життя. Що я маю на увазі? Тобто
загони, які розстрілюють тих, хто відступає, це реальність, це не піархія. Якщо вони відступають, їх розстрілюють. Якщо вони відмовляються йти в наступ, їх розстрілюють. Якщо вони там десь там помилились і вижили, їх розстрілюють. Тобто крайня мотивація йти вперед, бо йдучи вперед, вони можуть впасти в полон, це джекпот для них, або отримати поранення і деякий час там попасти в лікарню, більш-менш притаманні умови. Розмовляв з полоненими, то по їхнім же даним, що лагерівців, які третій категорії, не доживають до зарплати, до першої зарплати. Пане Петре, чи багатьох вдається взяти в полон? Ми багато не беремо в полон, тому що, по-перше, ми не обтяжені до окупанта, це раз. По-друге, у нас не ставиться задача брати полонених, це там розвідники, можна спецслужби, там поповнюють обмінний фонд. Наша задача дві. Зараз наказ утримувати певну ділянку рубежу, де ми працюємо. І друге, якомога більше знищити техніки живої сили окупанта. Що ми намагаємося, я маю виконувати. Ви тільки що казали про те, що росіяни розстрілюють власне самих же росіян. Доводили вчути ще такі каральні заходи, які проти них свої ж застосовують військові. Чи можете підтвердити, що якщо вони відступають, також їх гвалтують кадирівці? Наскільки це правдива історія? Ну, в розмовах з полоненими, а саме я підкреслюю в слові розмови, бо я не допитую цю наволоч, мені не цікаво там, ряд питань, які у них крайня ненависть до кадирівців. Я, відверто кажучи, не заглиблювався настільки там їхні відносини між кадирівцями і рязанськими іншими солдатами. Ну, там. Але те, що всі в один голос говорять, що кадирівці на передній лінії не приймають участь в боях, вони приходять тільки після того, як вдасться захопити якийсь важливий об'єкт, вони приїжджають туди з телебаченням і там вже, ну там, як павліни розповідають про це. Ну, чесно, їхня мерзость, там, як вони там між собою відносини, ну, у мене дуже мало часу на це і дуже багато роботи. Хоча це не довина, я б не здивувався на цьому, тому що ми воюємо з деградантами. Батальйон «Свобода» ще до Бахмута. Ми звільнили Ірпінь, Бучу і Гостомель. Я бачив на власні очі, як вони поводилися з мирним населенням. Як вони розстрілювали мирне населення, літніх людей, дітей з батьками. Потім ми працювали в Рубіжному, картинка повторювалася, в Сєвєродонецьку. Тобто ми не воюємо з... Ми воюємо з деградованим суспільством, напічканим архаїчною зброєю, напічканим пропагандою і ненавистю до українців. І реально це екзистенційна війна, це не пафосні слова. Це війна для нас, це за право жити, а для них це захоплення території, знищення, я підкреслюю, знищення всіх українців і російськомовних в тому числі. Геноцид, тобто абсолютно так з вами згоден. Також доводилось чути, що в атаки оце гарматне м'ясо йде накачане наркотиками. Чи правда, чи доводилось чути, бачити, можливо? Ну, по-перше, якщо ми говоримо про складову зеків, вони на дві третини кончені наркомани. Угу. Я там буде часом перекину відео, ми полоненого брали, в якого сколоті вени всі. І наш боєць каже, що да кому ж не треба, ти наркоман. А він так подивився на нього і каже, я матері своїй потрібен. Є чутки, є певна інформація, що їх накачують перед штурмами. І в принципі те, як вони ходять в атаки, можна припустити це, але не це важливо насправді. Важливо те, що їх тут реально навезли дуже багато. І їм протистоїть
достатня кількість, але втомлених солдат, які хотіли би поповнення від різних видів калібрів зброї до мотивованих підрозділів, навчених мотивованих підрозділів. Бо ну, їх занадто багато, і я не сприймаю, що жаліюсь там чи там, але, чесно кажучи, якийсь би перепочинок, чи хоча б там поповнення підрозділу, щоб хлопці могли на пару годин довше поспати, я б не відмовився від цього. Ви тільки що сказали про певну ротацію, але і також про зброю. Якої зброї найбільше не вистачає? Артилерії, 100%. З артилерії, напевно, так? Так, да, артилерії не вистачає, БК до неї не вистачає, контрбатарейних систем не вистачає, дуже великий. Да і мінометного БК не вистачає. Всього крупняка треба більше, щоб ефективно працювати, бо наші підрозділи, я не кажу тільки за батальйон «Свобода», я за всіх, хто працює на цій лінії, вони в професійному плані вже виросли дуже серйозно. І вони вражають противника в самих таких місцях скупчення, перед штурмом, ну, класно працюють. Єдине, що обмежує погнати цю наволоч, це реально великий дефіцит боєкомплекту. Я вже не кажу про танки, я не кажу про там штурмове обладнання, якісь там системи броньованих машин для штурмів і так далі. Я кажу просто там артилерійські снаряди раз, контрбатарейна система два, і щось треба робити з їхніми ребами три, тому що вони нас переважають по досі в артилерії, в кількості танків, ну і в кількості живої сили це не так важливо. І 24 нон-стоп працюють їхні реби. Це, ну, чесно кажучи, дратує, бо доводиться, втрачаємо багато дронів, перешкоди в радіозв'язку, перешкоди в комунікаціях, зменшується якість комунікації від того управління боєм. Ну, є такі невеличкі труднощі з цим. Хоча це не є критично, але тим не менше достатня кількість цього обладнання не просто би там стабілізувала лінію, а реально погнала би цю наволоч звідси. Минув майже рік війни, як за цей час змінився український воїн? Деякі підрозділи, якщо говорити правду, деякі підрозділи виросли в професійному плані, категорично повністю змінившись. Опанували систему бою, опанували досконало, якісно, злагоджену роботу всіх підрозділів. Я маю на увазі зв'язку, розвідка, аеророзвідка, артилерія, снайпера, коректувальники, крупнокаліберні кулеметники, ЗАГС, ну і так далі. Тобто деякі підрозділи просто стали професійними воїнами і крошать, ну, досить серйозно цю наволоч тут. Але є проблеми в деяких підрозділах, тому що всі несуть втрати, в тому числі і наш підрозділ. І вибиваються лінійні керівники, лінійні лідери, ті, кого називають командири відділу, командири. І на їх місце приходять з ТРО, безумовно, з інших структур, безумовно, героїчні хлопці, але без досвіду, без психологічної стійкості, без достатньої мотивації. І це стає причиною, що інколи деякі підрозділи не витримують натиску, можуть дозволити собі відійти, тим самим оголивши нам вправо чи зліва плани і створивши трудності сусідам своїм. Мова йде про те, що треба більше уваги приділяти підготовці підрозділу в системі злагоджень ведення бою на рівні відділення, на рівні роти. Те, що у нас генеральний штаб, я без іронії кажу, все там в порядку працює. Те, що в вищих штабах там більш-менш за рідким виключенням адекватні накази, це теж правда. Але от нам зараз бракує польових командирів, які би на місці там могли брати відповідальність на себе, приймати рішення, швидко приймати ці рішення на базі досвіду,
а не на базі теорії чи характеру. Бо відсутність цих людей компенсується зачасту героїзмом і геройськими жертвами з нашого боку. Як за рік змінився ворог? На жаль, маємо небезпечного окупанта, який вміє адаптуватися, який робить роботу над помилками, який постійно маніпулює. Ми маємо справу з дуже підлим, підступним і нелюдським ворогом. Він, окрім того, що до своїх постійно ставиться так, вводить зековські взаємостосунки, вони часто перевдягаються в нашу форму. Вони, якщо там говорять про зеків, дуже підступно ведуть війну. Наприклад, там можуть дозволяти підходити з піднятими руками, кричати, що ми здаємося, здаємося. Як тільки розслабились, вони закидують гранатами і починають штурм. Можуть різні провокації робити. Загалом не це важливо. Важливо те, що вони реально аналізують нашу тактику, нашу поведінку і постійно під неї підстроюються. От, наприклад, розтовкли деякі підрозділи вагнерівної лінії. Вони зрозуміли, там, а там стоїть більш-менш боєздатний підрозділ. Вони не йдуть вже в прямий стик, вони підтягують арту, вони пускають у цих нещасних, щоб виявити позиції, на яких ми стоїмо. І це того, як ну, нам доводиться, коли штурмують, доводиться їх вбивати. Коли ми відкриваємо по ним вогонь, вони засікають наші позиції і тут же накривають нас шквальною артилерією. До цього вони намагаються штурмувати, ну так от Вагнер намагається штурмувати, я вже казав там, нон-стопом. Перший штурм, другий штурм, третій штурм. Зараз кадрові військові, з ними трошки складніше, ніж з Вагнерами. Ну нічого, в принципі, знайдемо підхід до них. Чи можете назвати за весь цей час війни якусь річ чи момент, можливо, який найбільше вас вразив? До таких багато, від негативу до позитиву. З негативного, це ще було в Бучі. Так стало, що розтовкли колону кемеровського ОМОНа, і вони там скакували з машин, помирали, обгорівши і так далі. І коли відійшли, потім наступали вже через 3 тижні. І 3 тижні ці покидьки москалі грабували, там, бігали з коврами, виносили мікроволновки, впали людей, впали домашніх тварин і так далі. І жоден з них не поховав своїх. От ми як зайшли на цей міст Бочі, вони як лежали там обпалені, їх там, вибачте, собаки не доїли, отак вони і лежали. Нікому з їхніх побратимів голову не спало по-людськи їх поховати. Це неприємно, але це ще початок війни, я ще тоді зауважував. Ну, це їхнє відношення до своїх. А як же вони до нас? Другий момент тут уже мене теж неприємно вразив, коли в наступ знищили там штурмовика цього, до нього підповзає його колега, я не знаю, як це називати, подільник. І ми думали, він хоче надати допомогу, тому і не стріляли. А він з нього зняв теплі речі і тут же одяг на себе. Це, ну, теж таке неприємне. Ну, були моменти і приємні такі, коли ми під Горлівкою працювали. Це була теж пекельна заруба. Нам сказали будь-якою ціною втримати ту ділянку. І ми, до речі, втримали. Ну, там був момент, коли були вже окопні бої, де нас заскочили з самоліту авіабомби, потушили нашу передню позицію, і хлопців просто засипало. І по цій позиції стріляла їхня артилерія шквально. Наша, коли ми їх вибивали, бій тривав 14 годин. І ми вже вночі, коли їх вибили з цих позицій, почали ну, забирати своїх і відкопали живого хлопця нашого, який 14 годин пролежав під землею. Я не знаю, як він дихав, як йому вдалося це. Але він зараз живий, в Сполучених Штатах реабілітується, я думаю, що до нас повернеться. Позивний у нього чайник,
не знаю, чому такі, ну тут же ж дають їх, тут не беруть позивні. Оцей момент був дуже багато моментів, коли це війна, і війна жорстока, і війна не знищує. Коли ми втрачаємо побратимів, воно зарубано на серці по кожному, а їх, на жаль, у нас є втрати. Ну і коли приємні моменти теж, але я не можу сказати, що я щасливий. Я буду щасливий, коли ми вб'ємо останнього окупанта, і коли Україна буде вільна, соборна, спокійна, об'єднана держава. А зараз поки що такі маленькі моменти. Ви комбат свободи, яка специфіка батальйону, чи він, умовно кажучи, відрізняється від ЗСУ, від прикордонників, чи зараз, в принципі, всі завдання більш-менш схожі? Ну, ми категорично відрізняємося від стандартних підрозділів. Чому? Тому що ми, в першу чергу, добровольчі батальйони. І ми, коли воювали, я казав про Ірпінь, Бучу і там Київську область вичищали, то ми працювали в форматі добровольчого батальйону. Ага. Потім, щоб продовжувати війну, ми вступили в лави Нацгвардії. Але ми, і це домовилися з Нацгвардією, ми зберігаємо традиції добровольчого батальйону. Тобто ми вчимося професійно, ми хочемо стати професійними солдатами, але без бюрократизму, без прогибу до начальства, без зайвої рудименту совка в армії, які, на жаль, в українській лишились. У нас дуже мотивовані бійці, тому ми не відступаємо, рухаємося вперед. У нас нашим бійцям не треба пояснювати, чому найнебезпечніші завдання, а нас, на жаль, не жаліють. В принципі, ми, я от кажу, Ірпінь, Буча, Гостомель, Баришівка, Штурми, потім Рубіжне, заруба була пекла, потім Сєвєродонецьк, потім бої під Горловкою, зараз Бахмут, який вже місяць працюємо. Тобто ми завжди, ми не на блокпостах стоїмо, ми в самій гущі подій. І чим я пишаюсь підрозділом, що жодного відказника, жодної заяви, якої буває, не отримують хлопці, пишуть там, пане президенте, у нас немає зброї, поможіть і так далі. Нам не треба цього, нас не цікавить якість форми, яку нам видали чи не видали, не цікавить там якість їжі, чи екіпірування, чи навіть зброї. Повірте, якщо треба було, ми б головами намагалися душити. Слава Богу, що зброя є. Тобто унікальність нашого підрозділу в тому, що ми сформовані з добровольців і дуже мотивовані. Мінуси також є. Оскільки ми сформовані з добровольців, ми не є професійними військовими, але мені здається, що за ці місяці ми серйозно виросли в професійному плані. Принаймні опанували всі види сучасної зброї і її застосування. Десь це погано, так би мовити, інколи на характері, а не на досвіді воюємо. Але десь це і краще, тому що добровольчий підрозділ, він менш заскорузлий, менш залежить від, наші командири не бояться приймати рішення, не турбуються за свої погони, не бояться висказати керівництву, якщо щось там бачать неправильно, і побратимські відносини всередині колективу. В принципі, я раніше, в Рубіжному, коли згадую так часто, бо ми там один підрозділ не втримав, пішов з позиції, оголивши нам фланг, і нікому не доповіли. І доповідали тих днів, що вони на позиціях. І ми за них попали в оточення. І у нас є досвід виходу з повного оточення, прориву і так далі. І я дуже злий. Але потім, коли я бачив ще раз і ще раз, просто люди не готові. Це не їх вина. Це, скажімо так, недостатньо уваги по підготовці підрозділу. Тому тішитись тим, вже після перемоги будемо міряти, хто більше зробив. Роблять всі для перемоги, працюють як один. Від повара до підрозділів добровольчих, збройних сил, Нацгвардії і так далі. Всі працюють на перемогу. Коли ви виходили з оточення з Рубіжного, у вас всі цілими залишились? Так, це неймовірна історія.
Ми спланували, ми отримали планування з штабу, і те нашій армії добровольчих, в тому числі підрозділів, пішло не по плану. Ми мали виходити о 2-й годині, а рубіжне, от зараз це можна вже казати, рубіжне штурмували декілька їхніх тактичних батальйонних груп, там не декілька, а їх там до 10 тисяч було, на окремих ділянках там від 5 і так далі, от по всій лінії. А саме рубіжне боронило 300 людей. Алло. Да. 300 людей. І коли почався вихід, то наші, так би мовити, смежники в 2 години, як ми домовлялися, що пізніше, почали підривати склади зі зброєю, щоб не лишити ворогу. Uh-huh. А підрив складів – це чіткий сигнал ворогу про відхід підрозділу. А ті, хто мали на броні заїхати за нами, ну, м'яко кажучи, відмовились їхати. Поки ми вирішили це питання, я підбираю слова, поки це вже виходили десь 7 ранку, вже ми виходили, оскільки техніки було набагато менше, ніж людей, всередині БТРів були люди, і зверху на БТРах сиділи кулеметники, і які розстрілювали орків, які бігли з гранатометами нас знищити. Ну, така, як гра Counter-Strike, якщо хтось десь mm-hmm. так. Але, слава Богу, забрали всіх поранених, забрали 200 наших побратима, які загинули ще там декілька днів до цього, до наказу про вихід. Ми просто не могли їх передати. Забрали весь комплект цю зброю, що не забрали, підірвали її. І, ну, казус був, наш розвідзагін, який прикривав наш вихід, вони виходили останньому, ми через міст перемахнули, і хтось в цій гарячі дав наказ підривати міст, і ті крайні, хто нас прикривав, наш вихід, ну, наші ж хлопці, вони підходять до моста, кажуть, ну, братцю, а де міст? Моста нема. Ну, добре, що був альтернативний шлях по броду, там, їм скинули цей шлях по броду, і, ну, загалом, добре, що добре закінчив, вийшли всі. Але пригоди були, ну, такі на рівні, от на все життя запам'ятаю, це перший досвід, вихід з повного оточення. Коли, ну, цікаво було. Щодо зброї батальйону, чи є затрофейна, чи є, можливо, західні зразки зброї, якщо про це можна говорити, звичайно? Ну, чому? Ми воюємо, ну, от по зброї, що говорити, стрілецька зброя, є, її достатньо, є багато трофейної зброї, є натівські зразки зброї. Вони застосовуються, там, снайперські гвинтівки, однозначно, великого калібру, однозначно натівський. Там, де треба якісь провокації робити, коли заходять до між підрозділами москалів, то використовується калашников, щоб вводити їх в оману. Дуже хороший автомат, який зараз іде на копіювання, наш виробник з ЮАР. Ну, прекрасно, дуже точні автомати. Попадаються там зразки інших країн. Ну, всі, єдине, що натовський стандарт, патрон 5,56, я переживаю, що він буде дефіцитний, але зрештою, в принципі, 5,45 у нас є, ну, з цим проблем нема. Єдине, що неприємно вразило, російські кулемети в такому ж стандарті, як наші, працюють, не клинять. Наші нові кулемети клинять через один. Або це говорить про поспіх їх виготовлення, або про якусь диверсію, або, не знаю, там, може ще кількість перейде в якість. От, чесно кажучи, якщо говорити там, про ПКМ чи там печеніги їхні, ну, то за них можна бути спокійним. Наші дуже люблять, щоб до них звертали увагу. Але, знову ж кажу, це нюанси, це, в принципі, там, на хід не впливає. Це є у нас і крупнокаліберні кулемети, всі зразки зброї є, тьфу-тьфу-тьфу, з цим проблем нема, особливо там з трофейною зброєю взагалі, ну, їх навалом.
У нас проблема, я вже повторюсь, з крупнокаліберною артилерією, з мінами до мінометів, з танковими снарядами, з самими танками. З цим є проблема. А з піхотним обладнанням все гаразд. Ви командир батальйону, як піднімаєте моральний дух своїм бійцям, як ви з ними спілкуєтесь? Ну, я повторюсь, я командир добровольчого батальйону «Свобода». Нашим бійцям не то, що не треба піднімати дух, вони мені часто піднімають дух. Всі заряжені, ми воюємо за святу Україну, для нас це не слова, не пафос. Ми повбиваємо всіх, хто сюди прийшов знущатись з нашого народу, тому нам не треба додаткових мотивацій. Не сприйміть, будь ласка, там за піар, батальйон «Свобода», да, називається, це створений на базі націоналістичної організації «Свобода». Нам не треба додаткових мовлянь і це. Ми хочемо мститися за кожного убитого і повстимося, зрештою. І я дуже хочу знищити кожну наволоч, яка ступила на святу українську землю. Оцим горять кожен боєць підрозділу. Це наша мета. Єдине, що ми вже не єдиний батальйон, про це теж можна говорити, створюються паралельно ще підрозділи, бо охочих долучитися до нашої роботи є. І зараз і в Нацгвардії створюється ще один батальйон «Свободи», і «Карпатська Січ» – це в лавах ЗСУ «Свободівський батальйон». І батальйон старіший, який 14 року існує, ну старий, це батальйон «Січ», вони зараз в Авдіївці, там робляться теж козаки достойні. Тобто ми там не новачки, не... у нас багато з 14-го року ветеранів, які знають свою роботу, які знають, за що вони тут і чому вони тут. Власне, ви з 2014 року воюєте, ви розуміли, що повномасштабне вторгнення ну, справа часу? Раціо так. І ми готувалися до цього. І там знали, там, де зброю брати, евакуаційні шляхи для сімей пропрацьовували. Я вже десь це казав, я розумом розумів, що це невідворотна війна. Але якось, як і більшість, мабуть, українців, думав, ну омине це все. Ага. Ми реально бачили, переоцінили людяність москалів. Я не думав, що ну, наважаться вони на таку масакру. Я думав, що все ж таки любов до людей, цивілізаційність третє тисячоліття, освіта переможе оце невігластво, це деградантство і цей новітній нацизм Росії. Я помилився. Я до останнього вірив, що війни не буде. Ну, надіявся на це. Я кажу, я розумів, що вона буде, і ми готувалися. Були вишкільні табори у нас і так далі. Але особисто я надіявся, що це лихо омине Україну. Це була помилка, не можна бачити людей в окупанті, не можна надіятись на милосердя росіян. Ви батько трьох дітей, як ви їм пояснювали, чому ви повинні воювати? Це найскладніше питання, я досі не можу цього пояснити, бо інколи, коли вже там, ну, я дуже скучаю, вони скучають, інколи питають, від старшої до найменшої, а чому саме ти? Чому там інші ходять статком, а ти там? Мені важко пояснити, тому що в мене дівчата, я якось, ну там, по-хлопськи я би на раз-два пояснив, з дівчатами складніше. Складне питання, болюче для мене, я думаю, що вони зрозуміють зараз. Ви були депутатом Київської міської ради. Війна чесніша, ніж політика? Ні. Війна – це саме брудне, це саме, саме погане, що може бути в людських взаємостосунках. В політиці можна обмежити, ну, є такі
стереотип, що всі політики, вони там негодяї, брехуни і так далі. І здебільшого так. Але можна себе обмежити, можна не спілкуватися з негідниками, можна не йти на провокації, можна не розмінюватись на 3 копійки, не продавати українську землю і так далі. І цих рамок можна дотримуватися, особливо, от як у нас було в Київраді фракція, да, коли тебе підпирають такі самі побратими, які не просто не дають тобі помолитися, і слідкують за це. А війна – це бруд, це постійне намагання знищити ворога, це постійний обман, це постійні обмани всередині підрозділів, буває таке часто. Ну, не будемо ідеалізувати залишки, оці рудиментальні совєтські армії, вони ще будуть десятками років в нашій структурі, поки якась серйозна реформа, хтось не візьметься за реформу армії. І тут теж дуже багато проблем. На рівні взаємопідтримки, на рівні на багатьох рівнях. Особливо, якщо там от така динаміка бою, як тут, то ні, війна – це найстрашніше, що може бути взаємовідносина. І, як покаже час, потім передивитись через декілька років, це ще й дуже невдячна справа. Тому що зараз, коли там, ну, там все так воно не відігнали ворога за кордони, зараз воно ще військові користуються певною повагою. Я пам'ятаю, з 2014 року, як ця повага нівелюється, і, в принципі, це дуже війна дуже невдячна справа. Я думаю, що після завершення війни і перемоги дуже швидко забудуть про військових, про їхню кров, смерть, подвиги. Але, в принципі, ми ж то воюємо не за дякую, ми воюємо за, знову пафосно, але за Україну. І навіть якщо ніхто не скаже дякую, нам достатньо того, щоб Україна була. Але, повторюсь, дуже невдячна, дуже брудна, дуже важка у всіх сенсах роботи. Ми виходимо на кордони 1991 року. Це перемога? Перемога. Для мене, для більшості, так, це буде перемога. Бо потім запустяться тектонічні процеси по самій Росії. Особисто для мене перемога буде, коли буде знищено кожну окупаційну наволоч, і коли понесе відповідальність абсолютно кожен, хто тут гвалтував, катував українців. Ми маємо зробити настільки страшну відплату для кожної наволочі, що вони внукам заповідали не піти туди, вони божевільні. У нас таке було, до речі, в Сєвєродонецьку, по перехлопленням розвідки. Вони сміялися з цього, але це коли між собою окупанти казали, ви по прямій дій, там наш підрозділ стояв. Ані, ну там матюки, що вони там схиблені, вони не відступають. Ви обходьте справа, там буде легше. Тобто ми маємо відплату зробити такою після перемоги, щоб знали до 10-го покоління українця чіпати не можна. Що до України, окрім як гості, взагалі ніяк не можна їздити і носитись погано. Це питання безпеки, це моє персональне питання, тому що я дуже не хочу передати війну своїм донькам. Якби ще були сини, може було простіше. Я хочу, щоб на нашому поколінні ця війна закінчилась абсолютним розгромом Росії. Тоді можна буде, знову ж таки, притягнувши до відповідальності кожну наволоч, яка знущалась тут, от тоді буде перемога. Бо якщо ми хоч одну покидька лишимо ненаказаного, воно Бог десь відродиться в якихось інших проявах. Пане Петре, на сам кінець, якою має бути Україна після перемоги? Єдиною. Вона може бути різною. Вектор розвитку може бути європейський, може бути різні економічні школи, американські і так далі, і тому подібне. Це неважливо. Ми маємо бути єдині, ми маємо підтримувати один одного, прощати багато чого один одного, бо у нас є таке, що ми своїм точно як зарубу ставимо, ця помилки не прощаємо. І ми маємо орієнтуватись виключно
на підтримку українців українцями. І тоді нас ніхто не переможе, ніхто навіть думати про напад на Україну не може, якщо Україна буде єдиною. Ми можемо бути в політичних поглядах, в релігійних поглядах, в розвитку там, напрямку економіки, в багато в чому. Головне не розділятися по основним фундаментальним тектонічним критеріям. Нація єдина, мова єдина і так далі. Ну, тоді все, тоді моноліт. Пане Петре, я дуже дякую вам за розмову, я дуже дякую, що захищаєте нашу землю. Бережіть себе, бережіть ваших побратимів, ми вас чекаємо. Дякую ще раз. Честь. Про ситуацію під Бахмутом, про героїчні подвиги українських військових, а також підлість російських військових говорили з Петром Кузиком. Це командир батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Дивіться «Львівмедіа», підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.